рідний край. Бо це є так, де у світі, у вшитку й вселенної, така краса і в нас вдома, на землі срібляної. Сюбом землю обнімав обома руками, фурт за небом писав красними словами. Старі замки та й озера, гори, полонини, перевал, буркути, нарцису долину, челядь наша роботяща, русинське слово, туйся робимо на світ, що є майся того? Вся земля мені в душі коріння пустила, від малого і до тепер фуртня захотіла. Не дручуся, що нігде, я від свого роду, від бесіда та й від віри, від свого народу. Пан. В кабінеті за столом сидить Бугаїна, смолік тира рукавом, списка тече слина. Мунтуй газда, мунтуй пана, в очі фурт чавлині, ніч не робить просто так, бо любить зелені. Гойка, п'ястю б'є в усту, не чистує чинить. Раз туди прийшов отець, стоїть та й позирить. Від кабінету всі пішли, секретарка даже. Отець від ньому підійшов, та й так йому каже. 3 свині, одно теля, далі ти освіту. Та й я з ташками фурт, сини мою у світу. Думав я, настав час, будуся гордити. Ну, коли вижу, як газуєш, мушуся ганьбити. Бо ти челядь не чистуєш. Чому тя там челядь? Шкода свиням та й теля, що тя обучили. Плюнув птиць на падемент, слезося скрутили. Бо не так на світі жити, жонов все навчили.